О, юний друже, вітаю тебе в хазеве майстерні, місці, де народжуються хазеве пенати. Боги-охоронці дому, родини, спокою і добробуту. Вова і Альберт з хуєм в голові, суворий і сильний чорний хамерман, естрадна русалка «Я жива істота», зірковий кентавр «Ахулі толку», філософська скульптурна композиція «Плюнуть чи ковтать» та інші. Хазеве пенати – це інноваційне поєднання найсучасніших 3D-технологій з віковими традиціями теплого, аналогового, крафтового малярства. Наразі корпорація Хазеве Трейд пропонує дві лінійки хазеве пенатів. Перша – це одно-двокольорові фігурки, срібні, золоті, чорні, вартістю 1500 гривень. Друга – повнокольорові витвори мистецтва, вартістю 2000 гривень. При покупці двох чи більше фігурок – хазеве календар у подарунок. Замовити хазеве пенатів можна, написавши нам у Фейсбуці чи Інстаграмі. Тож, юний друже, поспішай придбати оригінального домашнього охоронця, поки русня не роз'їбала енергетичну систему України і хазеве майстерня не припинила роботу. Тьху на мене і не дай Бог. В будь-якому разі, мій юний друже, не забувай головне. Альберт любить тебе. Тебе-тебе, саме тебе.